плюс дуже работає матриця, якої невигодно, щоб ти сюди воплотився і жив тою життю, яка в тебе повинна бути. А ти живеш не свою життю, а живеш так, як диктує матриця. Через жратву, через деньги, через страх і так далі. Страдання, жертвенность, спасательство. І служиш на матрицю, вместо того, щоб жити свою життю. Вона не дуже доїде, да? Чи вона вже є? Вона хорошо їсть. Тільки вона не дивиться. Дивіться через мене. Перевернувся. Мед, пиво пив, по бороді текло, да? Не попадало чи попадало. Хай мамка обдержує.